унікальний майстер, я би сказав, мабуть, і більше і художник. Вона не має освіти, але у неї є настільки Божий дар великий, що вона відчуває душею все, що вона творить, вона відчуває душею. Мені здається, що вона, коли вона працює, та над неї мерехтять ангели, знаєте, довкола неї, і вони їй допомагають це робити. Ці чуси. Це є свято винограду. Традиційне свято, яким вже передається з покоління в покоління, вже, я не знаю, може вже навіть не десятки років, а може навіть вже і сотні років. І тут оці дзвіночки зеленчать. От зараз я їх навіть чую, як вони зеленчать, оці дзвіночки. Бетлегем там, що є, дуже, то таке традиційне свято в нас. Дуже хочу, щоб воно ся не закінчувало, щоб воно продовжалося. Зато я в нього вставляю давні традиції. Є люди, які підтверджують ті традиції. Чи лозоплетіння, чи шумероплетіння, чи ковка, чи неважливо, які любі народні промисли, що не забувають за те, що колись чимось займалися наші діди, прадіди. І кожна робота, як на мене, на моє враження, вона злучає якусь доброту, якусь таку енергетику дуже позитивну. І видно, що ви це робили із великою любов'ю до того, що ви робите. Дуже приємно, що прадідівське кукурудзоплетіння досі у нас не забуте в селищі. І дійсно ці кукурудзяні шедеври настільки цікаві, колоритні, що вони аж захоплюють з першого погляду. Сьогодні я бачу, що той промисел народний переростає вже в творчі досягнення народних майстрів. Бо народний майстер – той, котрий вкладує вже своє почуття, свої враження, свою натуру у свій твір.